Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні вівторок, 12 січня. Це 685-й день анексії Криму. Щонайменше 10 людей загинули та 15 поранені. На Майдані Султан Ахмед у Стамбулі прогримів вибух. Це сталося близько 10-ї ранку неподалік Блакитної мечеті. Президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган заявив, що вибух стався через смертника. За минулий рік у Туреччині сталося низка кривавих нападів. Вибух має сирійське походження. Я засуджую напад терориста-смертника. У результаті теракту загинуло як мінімум 10 осіб, серед яких є туристи. Я висловлюю співчуття сім'ям загиблих. 15 осіб постраждало. Я прошу Всевишнього якнайшвидшого їх одужання. В Стамбулі горів готель. Пожежа почалася за нез'ясованих причин на верхньому поверсі будівлі. На місце події прибули пожежники. Це вже другий інцидент сьогодні у Стамбулі. Поки що невідомо, чи пов'язані вони між собою. Сьогодні на 90-му році пішов з життя відомий кримсько-татарський музикант Нафій Яг'ягів. Він був широко відомий своїм музичним талантом, великими знаннями народної пісенної творчості, глибоким розумінням рідної мови. Незважаючи на те, що все життя він виступав як весільний музикант, Нафій Яг'ягів був цікавий багатьом професіоналам. До нього часто зверталися за порадою. Про нього знімали фільми і телепрограми «Україна», «Росія», «Туреччина». Писали кримсько-татарські газети і журнали. У Криму Верховний суд відхилив апеляцію Лілії Буджурової за позовом проти ФСБ. В листопаді 2015-го Київський районний суд Сімферополя відхилив позов Буджурової проти співробітників ФСБ, які проводили обшук в її будинку 2 листопада 2015-го. Причиною позову стала відмова адвоката журналістки бути присутнім на місці проведення слідчого заходу. Буджурова говорить, що не здивована. Вона не сподівалася, що суд стане на сторону громадянина. Обшук в її будинку провели в рамках кримінальної справи проти власника телеканалу АТР Лінури Іслямова, якого звинувачують в екстремізмі. Раніше Лілія Буджурова працювала на телеканалі АТР, але після його переїзду до Києва в травні цього року вона і екс-генеральний директор АТР Ельзара Іслямова створили незалежну продакшн-студію «Кара Деніс Продакшн». Судья выслушала наши доводы представителей ФСБ, прокуратуры. Нам отказано в удовлетворении данной жалобы, а полный текст решения, вот мотивировочная часть решения, будет изготовлен в течение 5 дней. Поэтому чем судья руководствовался на данном постановлении, я сейчас вам сказать не могу. В Крыму сложилась такая порочная практика, когда к людям во время проведения данных следственных действий адвокатов не допускают. И происходит очень много злоупотреблений. Мы намерены подать кассационную жалобу, потом жалобу уже в порядке надзора. Готель «Зірочка» в Ялті, в якому проживають близько 200 сімей кримських татар, залишився без обігріву. Туди завезли генератор, але підключати його не поспішають. У готелі мерзнуть майже 5000 жителів, половина з них – діти до 16 років. До опалювальної системи міста готель не підключений та не газифікований, тому інших варіантів зігрітися у його мешканців немає. Криммолоко припиняє роботу. Причиною зупинки роботи найбільшого виробника молочної продукції в Криму називають нерентабельність. Про це керівництво компанії повідомило робітників заводів. Вже призупинило роботу заводи в Євпаторії та Роздольному. Також компанія володіє Сімферопольським, Білогорським і Керченським молочними заводами. Працівники влаштували пікет під стінами заводів. Даже сняли, расступитесь, пожалуйста, ребята, даже сняли табличку, уже ее нету, все, предприятие его как бы не существует. Директор, было собрание, задаем ему конкретные нормальные вопросы, он знаете, что сказал? Я тут никакой роли не играю, я тут типа наемный. Наступят морозы, оборудование все будет разморожено, да. И оборудование выйдет из строя. Запустить ее будет очень тяжело. Я как вот инженер-механик вам говорю с полной ответственностью, что потом после мороза восстановить оборудование будет очень тяжело.
У Керчі через відключення електрики згорів мамограф. Ціни обладнання вийшло з ладу через те, що влада міста не попередила адміністрацію онкодиспансеру про відключення. Апарат в цей час використовувався. Керівництво диспансеру попросило надалі інформувати установу про відключення лінії електропередач. В Херсонесі без узгодження з ЮНЕСКО замінили плитку на древньому городищі. Як заявив екс-голова російських законодавчих зборів Севастополя Олексій Чалий, покласти сучасне покриття на території музею розпорядився нинішній глава російської адміністрації міста Сергій Міняйло. За словами Чалого, співробітники музею попереджали, що стара плитка – пам'ятка історії та знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Але губернатору не подобався колір плитки в древньому городищі, на якому був побудований Херсонецький храм, де за легендою хрестився князь Володимир. Сотрудники музея предупреждали его, что плитка историческая, что он находится под охраной ЮНЕСКО. Таких вещей делать нельзя, даже если ему там из каких-то удивительных эстетических соображений не нравится там цвет. Дело в том, что храм Херсонесский, где по легенде построен на месте вокруг храма, в котором крестился по легенде Владимир, на самом деле построен на древнем городище. И вокруг него площадка, и под этой площадкой расположены улицы, старые церкви, дома. И эта плитка, на ней была трассировка сделана, чтобы показать эти объекты, чтобы когда кто-нибудь начнет, не дай бог, что-то делать на этой территории, чтобы он знал, что здесь какая-то базилика находится какого-то века, и здесь нельзя копать. Вот она не понравилась этими непонятными знаками, ее решили сорвать и поменять на новенькую. Екс-регіонал прилаштувався на роботу в Кримський футбольний союз. Скандально відомий екс-депутат Верховної Ради України Вадим Колесніченко став генеральним секретарем кримського футболу. Він автор ряду скандальних законопроєктів. Після втечі з України Віктора Януковича Колесніченко разом з сім'єю переїхав до Севастополя. До футболу раніше він ніякого відношення не мав. Українська держава ігнорує позицію кримчан громадських активістів. Таку думку на прес-конференції висловив член правління громадської організації «Український дім» Андрій Щекун. Він зазначив, що протягом минулого року не було створено громадянської ради при Державній службі з питань Автономної Республіки Крим і Севастополя. Саме Держслужба, на думку Щекуна, повинна була стати майданчиком для співпраці громадянського суспільства та держави в питаннях по анексованому Криму. Крім того, Щекун заявив, Україна не дбає про перенесення кримських вишів на материк. Держава не побачила, як були знищені 7 шкіл з української мови навчання, близько 500 класів з української мови навчання в Криму, як зникали культурні проекти, освітні проекти в Криму, як зникли вищі навчальні заклади в Криму. І взамін держава не змогла, Міністерство освіти і науки України, зреалізувати хоча б один із таких аспектів, які пропонували саме громадськість, вже в екзилі. Сьогодні жодного вищого навчального закладу фактично не відновлено на материковій частині України, як це відбулося з Донбасом. Луганськ, Донецьк, вузи фактично якісь свої діяльність відновили вже в Вінниці, в інших регіонах, куточках України. Крим сьогодні, як кажуть, поза бортом. Бійців правого сектора, яких звинувачують в участі в бійці на турбазі «Хата Магната» на гірськолижному курорті Драгобрат, судять вже другу добу. Бійців Цвіха і Педро заарештували на 2 місяці за підозрою в бійці. Ще 3 членів правого сектора – Хорват, Бєс та Нацик – заявили про відвід судді. Наразі в Ужгороді триває судове засідання. В ніч на неділю бійці правого сектора нібито увірвалися у заклад, побили персонал та застосували вогнепальну зброю. Самі ж бійці отримали тяжкі поранення. У правому секторі, кажуть, «Хата Магната», де відбулася сутичка, належить жителям Донецької області з Красноармійська. Відповідна інформація про заклад є і на сайті Мін'юсту. Екс-лідер правого сектора Дмитро Ярош заявив, що готовий взяти на поруки бійців, яких звинувачують у сутичці, та характеризує їх з найкращого боку. Члени правого сектору разом з активістами громадянської блокади Криму з 20 вересня вартували адміністративний кордон Херсонської області з анексованим півостровом. Спільними зусиллями домоглися торгової блокади на законодавчому рівні. 3 остальных наших ребят находятся сейчас в СИЗО. Друга Беса возили в больницу, ему оказывают медицинскую помощь, потому что и друг Бес, и друг Хорват, они постоянно теряют сознание. У них очень серьезные травмы черепно-мозговые.
И у друга Беса и у друга Педро у них огнестрельное ранение. Вот. Сейчас рассматривается вопрос по другу Хорвату. На данном этапе сложно делать какие-то прогнозы. У Москві севастопольцям відмовляють у кредиті. Про це повідомляє інформаційний портал «Інформер» з посиланням на клієнта банку ВТБ. Як з'ясував клієнт, це внутрішнє розпорядження банку. Крим і Севастополь занесені до списку неблагонадійних регіонів Росії. Тим, хто хоче отримати кредит, рекомендують прописатися на материковій Росії. Увидев мои документы с регистрацией в городе Севастополе, девушка со своего рабочего места попросила меня подождать, подошла к управляющей отделом кредитования. Показав мой паспорт, они посоветовались с руководителем банка, я так понимаю, что куда-то был сделан звонок, и заявили мне, что не работают с гражданами Российской Федерации, проживающими в Крыму и в городе Севастополе. На мой вопрос, с чем это все связано, они ответили, что эти два региона, ставшие с 2015 года уже полноценными субъектами Федерации Российской, вот, занесены в общий список неблагонадежных, таких как Адыгея и еще несколько регионов Российской Федерации, которым банк ВТБ не выдает кредитных средств, не работает с этими регионами, и, соответственно, воспользоваться их предложением по этой причине я не могу. Хотя я проживаю в Москве, работаю в Москве, работаю в государственном предприятии, в сабхолдинге Минобороны, всем известной «Славянки», вот, и занимаю руководящую должность. Один з лідерів татарського громадського центру Рафіц Кашапов подав позов проти Росії до Європейського суду з прав людини. У позові вимога оцінити обґрунтованість кримінального переслідування за критику анексії Криму. Кашапов був заарештований в грудні 2014-го за висловлювання в соціальних мережах проти анексії Криму. Також він різко критикував російську владу за утиски кримських татар. У вересні 2015 року Кашапова засудили до 3 років колонії за заклики до порушення територіальної цілісності. Кашапов вважає термін надто великий, навіть за умови його провини. Кримсько-татарська Вікіпедія відзначає сьогодні 8-й день народження. Ініціатор проєкту Олексій Горяїнов, він не кримський татарин, але кримсько-татарською мовою володіє досить добре. Статті розділу написані латиницею, затвердженою на другому курултаї кримсько-татарського народу. За першу добу новостворений сегмент Вікіпедії поповнився 5 сотнями статей, але згодом темпи розвитку знизилися. За 8 років існування сегмента кримсько-татарською мовою було створено близько 4,5 тисяч статей. Більша частина їх написана з грудня 2012 по травень 2014 року. В Нідерландах продають кримські санкціонні консерви. Посольство України в Королівстві Нідерланди висловило стурбованість з приводу появи в мережі супермаркетів мережі «Спар» товарів, що зроблені в Криму Російська Федерація. Щоб ці товари потрапили на прилавки магазинів, постачальники використовували дуже хитру схему. Їх поставляли в якості підрядника за замовленням «Спар Раша», регіональне представництво «Спар», виключно для продажу в цій мережі. Тобто юридично товар оформлений у Росії, а не у Криму. Український активіст, що живе в Нідерландах, Василь Гобарчук, одним з першим підняв цю тему, опублікувавши в Фейсбук фото рибних консервів з прилавка супермаркета «Спар» в Роттердамі, на якій зазначена адреса виробника – Росія, Республіка Крим, місто Керч. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення.